Запечений гусак, як у бабусі, від кентерової компанії. Різдвяні церковні служби під питанням, і гаджети та домашній одяг у топі найбажаніших подарунків до свята. Німеччина готується зустрічати незвичне Різдво. Як епідемія коронавірусу змінила традиції святкування, розкаже Тетяна Логунова. Ніяких вихідних і додаткові робочі зміни. Попри повний локдаун, ця берлінська кейтерингова компанія не тільки не рахує збитків, а заробляє більше, ніж зазвичай. Принаймні останніми днями шалений попит у жителів столиці викликала різдвяна пропозиція – гусак, як у бабусі. Насправді готувати цю страву на винос ми почали ще минулого року, але зараз попит перевершив усі наші очікування. Замовлень нереально багато, адже через пандемію коронавірусу люди відмовляються від святкувань із родичами, які традиційно готували цю страву, а через локдаун не можуть піти в ресторани. Запеченого гусака клієнти найчастіше замовляють одразу з гарніром. Це тушкована капуста грюн, коль і клози, кульки з картопляного пюре. Набір на сім'ю з 4 осіб коштує недешево – понад 100 євро. Утім, можна зекономити час і не переживати, що гусак не вдасться і святкова вечеря не смакуватиме. Не треба стояти годинами біля плити. Нашого гусака достатньо просто розігріти і подати на стіл. Все дуже-дуже смачно. Не встигають виконувати замовлення і виробники різдвяних прикрас, а саме дерев'яних фігурок для ароматизованих свічок. Цього року майстри з Рудних гір замість традиційних чоловічків пропонують прикрасити домівку фігуркою головного вірусолога країни Крістіана Дростена. Як натяк, що від пандемії в нього і решти німців уже дим із голови йде. Це Різдво буде не таким, як завжди. Уряд просить німців не подорожувати країною. І вперше обмежує кількість людей, які можуть сидіти за святковим столом. А ще й досі невідомо, чи проводитимуть у храмах різдвяні служби. Поки що їх не скасували. Але медики просять політиків піти на цей крок, аби вберегти людей від зараження. А от що точно не скасують, так це різдвяні подарунки. Цього року німці купували їх переважно онлайн. Значно впав попит на прикраси, годинники, косметику і парфуми. Натомість одне одному даруватимуть гаджети з функцією відеозв'язку, що дозволяє спілкуватися на відстані. І зручний домашній одяг із побажанням, щоб наступного року він був не таким необхідним. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».